Dear friends, before reading in Belarusian my yearly Freedom Day message to the people of Belarus, I would like to welcome the friends of Belarus who have come to celebrate with us this wonderful day when our people proclaimed on March 25th, 1918, after more than 1 century of oppression, the independence of their land. I thank you for being here and hope that you will enjoy our celebration. I have not translated my Belarusian message, but I will give you a very short summary of it. 105 years ago, after March 25, 1918, our independence continued to be threatened by our eastern neighbors. Thus, we must express again and again our goal to be free and independent on our land. We are a developed European nation who is perfectly able to choose ourselves our fate. I ask every Belarusian to attract the attention of the world on Belarus, and given the aggressor status which the dictator Lukashenko and his eastern allies have caused to be associated with our land, I ask every Belarusian to make it known that Lukashenko does not represent our people, who have always opposed the war. Each and every one of us must help Ukraine to achieve their goal to live free in independent Ukraine. So I'm sorry for those who will have to listen to a long speech in Belarusian. Okay. Мои дорогие сородичи, як завжди, хочу від душі привітати вас від Ради БНР і від себе особисто з нашим великим національним святом, яким ми кожен рік відзначаємо обвіщення незалежності нашої батьківщини. Скільки часу пройшло і скільки подій ми пережили від того часу, коли Рада першого Усебелоруського конгресу, вибрана амаль 4 тисячами делегатів з усієї Білорусі, обвестила на своем сходе наступное. Год тому назад народи Білорусі разом з народами Росії скинули ярмо російського царизму, який найтяжей притиснув у Білорусь. Не питаючися народу, він кинув наш край у пожар війни, яка чисто зруйнувала городи і вёски білоруські. Тепер ми, Рада Білоруської Народної Республіки, скидаємо з родного краю апошнє ярмо державної залежності, якое гвалтом накинули російські цари на наш вольний і незалежний край. Від цього часу Білоруська Народна Республіка обвіщається незалежною вольною державою. Самі народи Білорусі у особі установчого Сойму постановить об будущих державних зв'язках Білорусі. Обвещаючи от незалежності Білоруської Народної Республіки, Рада ЕГЭ покладає свої надії на те, що всі люблячі волю народи допоможуть білоруському народу у повній мірі здійснити його політично-державний ідеал. Це були слова, цитата з третьої уставної грамоти, якою була обвещена незалежність Білорусі 25 сентября 1918 року. Дорогие сородичи, дело присутности 105 год поздней на нашей усходней межі того самого кривавого ворога, який досюль не позбувся своїх імперських намірів, ми сьогодні ще раз обвіщаємо світу, що метой нашого народу досюль есть змагатися всіми доступними нам силами, як оборонити наш вольний і незалежний край від теперішнього самозванця і від його російських патронів, які ще усього погрожають знову поневолити наш народ. Ми маємо вічні стагоддя досвідчення уже не як тутейші раби імперії зла, а як едукований, розумний, розвитий народ, який здольний дати собі ради у вольному світі. Від нас залежить наше будущее, від кожного і кожної з нас. Хотела, щоб кожен з нас задумався, що особисто ён ці яна може зробити, щоб притягнути увагу вольного світу на Білорусі.
У цяперашні час гэта надзвычай важна, з улікам таго, якую ганьбу наклікаў на Беларусь дыктатар Лукашенка сваім саўдзелам у расійскай агрэсіі супраць Украіны. Пакуль свет захапляецца адвагай украінцаў і абураецца злачынствамі Пуціна і расійскай арміі, беларусы павінны як наймацней словам і справай дэманстраваць свету, што яны на баку сілаў добра і што Лукашенка не прадстаўляе наш народ. Не дай Бог, каб нехта придумаў аддаць Беларусь крывавым тыранам узамен за мір ва ўкраіне. Цяперашні час шмат у чым лёсавызначальны як для ўкраіны, так і для ўсяго свету і для Беларусі. Але разам мы не дамо ворогу разбіць нашу еднасць. Разам мы перанясём усе выпрабаванні і асягнем нашу мэту. Жыць на сваёй роднай зямлі, у сваёй і незалежнай дзяржаве, дзе мы самі будзем вырашаць аб будучых дзяржаўных звязях Беларусі. Дык памажы нам, Божа. Жыве Беларусь!